Вперше в Закарпатті у місті Мукачеві провели унікальну операцію пацієнтці з інсультом. Ендоваскулярна тромбектомія судин мозку. Саме так називають процедуру, коли з допомогою спеціальних приладів лікарі можуть забрати із судини тромб і відновити кровотік. Лікування інсульту – це перш за все відкрити артерію, чим раніше. Для цього є існують два методи. Метод перший – це тромболізис. Ми його можемо вести тільки до 4,5 годин. Якщо ввести пізніше, ми зробимо тільки гірше пацієнту. І друге, він розтворює тромби тільки в мілких судинах. Другий сучасний метод – це тромбектомія, ендоваскулярна тромбектомія. Вона передбачає, що коли лікарі пунктують артерію на стегні або на руці і заходять через всі ці артерії до судин головного мозку і дістають звідси тромб спеціальним інструментом 2-3 мм всього-навсього в діаметрі. Перевага, що це можна зробити у великій судині. І по-друге, це те, що ми маємо не 4,5 години, а маємо 6, 12, а інколи навіть до 16 годин. До лікарні Святого Мартина пацієнтка поступила з гострим ішемічним інсультом. Завдяки вчасній діагностиці та командній роботі фахівців хворій була негайно проведена операція. Пацієнтка поступила з гострим інсультом приблизно 3,5 години від початку. Їх виконана така методика, називається бріджинг. Це коли спочатку робиться тромболітична терапія, і після цього ми відразу беремо на операційний стіл без затримки. Тобто зробили болю з препарату, і поки він вводиться, пацієнт поступає на операційний стіл. А за допомогою такого спеціального стент-ретрівера тромб пронизується таким стентом. Це трубочка, яка зсередини розкривається. Ми знімаємо з неї чохол, вона сам тромб пронизує зсередини, фіксує його на собі, і потім ми можемо потягнути цей тромб разом з аспіраційним катетером. Подібних операцій до цього на Закарпатті не виконували. Взагалі, судини мозку дуже ніжні. Проводити механічну тромбектомію можуть лише фахівці, які пройшли відповідну підготовку. На жаль, таких в Україні дуже мало. Необхідне для проведення цієї процедури і спеціальне обладнання. Це головний мозок, він дуже вразливий до агресивних якихось дій, тобто він вимагає, скажімо так, перфектної техніки, саме хірургічно. І друге, вимагає суто спеціалізованого обладнання, яке дуже дороговартісне. Я хочу подякувати адміністрації лікарні, тому що наш головний лікар, він, в принципі, прийняв дуже активну роль в тому, що це реалізувати. Це найефективніший і найсучасніший метод лікування інсультів при гострих станах. Уражену ділянку пацієнтка одразу відчула на операційному столі. Після реабілітації жінка самостійно себе обслуговує. Після того, як пацієнт була переведена до нас у відділення реабілітації, ми, використовуючи всі загально прийняті методики реабілітаційного лікування, добилися з результату у лікуванні цією пацієнткою. І на даний момент ця пацієнт рухається самостійно, може пройти 40 метрів, рухається по сходах самостійно, харчується самостійно, вживає їжу. Да, є деякий неврологічний дефіцит, особливо в проблемах комунікації, розлади мови. Але з часом вдасться і цей недолік зменшити. Лікування цього пацієнта не відбувається одним чи двома, трьома лікарями. Це велика командна робота. Чому? Це залежить від лікаря приймального відділення, який зразу оцінить, що це інсульт великий. Потім треба зробити комп'ютерну томографію, скринінг пацієнта, зробити обстеження, доказати, що це закрита саме артерія. Тобто в лікуванні такого пацієнта задіяний не один, не два лікаря. Тут працює велика команда, як лікарів, медсестер, санітарок. Це десятки. Операція дороговартісна. Для одного пацієнта розхідники коштують 150 тисяч гривень. Їх лікарня купила за власний кошт. Сподіваються, що надалі зможуть завдяки фінансуванню НСЗУ проводити побільше таких процедур. Як часто такі операції виконуються? На жаль, в Україні на даний момент ці операції виконуються тільки у 20, максимум 25 лікарнях. Чому? Тому що, перше, дороге обладнання, щоб їх виконувати, по-друге, самі дорогі розхідники. Набір такий коштує близько 150 тисяч гривень. Але пацієнти не платять, за це платить держава. Зараз по інсульту йдуть дослідження, але народження самої ендоваскулярної хірургії при гострому ішемічному інсульті – це було не так вже й давно. Тому можна сказати, що Мукачево приблизилось до світових клінік, де це впроваджено.